ті касти по-англійськи. Тепер як ті касти мої дорогі по-українськи. Я не буду говорити про ювілеї, бо про це ви вже чули в церкві і тут гарно промовляли. Я хочу сказати щось іншого. Про щирість Великого. Не буду повторяти всі титули, бо забере 10 минут. Оці сестри і всі дорогі парафіяни і гості, ми вас всі дуже любимо. Ми закінчили тисячоліття християнства України. Відбувалися величаві маніфестації. Все це було дуже гарно. Але ми переходимо в нове тисячоліття. Що нам потрібно сьогодні? Святійший отець Папа Іван Павло ІІ 30 грудня видав письмо 200 сторінок друку, спрямоване до мір'ян. Апостольська конституція. До мір'ян, до вас. І про це, мабуть, ми будемо більше говорити в майбутньому. Папа закликає всіх до діла, до чинності, до апостоляту. І так, як Ісус Христос в притчі про виноградник каже, що пан виноградника вийшов вранці збирати робітників до свого виноградника. Каже, йдіть, погодилися по динарію. Вийшов він другий раз коло 9-ї години, знову застав деяких робітників і каже, чого ви бездільно сидите? Ходіть, я вам заплачу. Вийшов він в полудне, пополудні в 3-й годині, ще пополудні в 5-й годині і всіх кликав до себе до праці. Чого ви тут стоїте бездільно? Ходіть працювати в моєму винограднику. І всі дістали чудову, однакову нагороду. Виноградник – це є Церква Христова. Виноградник також – це є ми. Ми є члени таїнственного тіла Христового. Каже Христос, Царство Боже є між вами. І кожна з нас, мої дорогі, є покликаний бути апостолом чи апостолкою. Церква – це не є тільки єпископи, священники, монахині, монахи. Ні, церква є ми всі разом. Як не було б вірних, не треба було б священників і єпископів. Але знову тому, що є вірні, потрібна є ієрархія церковна. Церква є ми всі. І ми всі відповідаємо за судьбу Церкви Христової. Тому нам потрібно апостоляту, апостолів. Що це значить? Перш за все, ми маємо мати сильну віру. Стійте у вірі, то, що я говорив сьогодні в церкві. Стійте можна у вірі. Жити в мирі і в любові. Пізнавайте Ісуса Христа. Щоб пізнати Ісуса Христа, читайте Новий Завіт, читайте Євангелистів. Ви його пізнаєте краще, ніж що будете любити. Крім цього, ми маємо бути апостолами всюди. Як тут сумно є, наприклад, родина є першою церквою. Батько, мама є першими священниками. Вони приготовляють нових членів церкви. Вони мають вчити дітей молитви, любові до Христа, до Матері Божої. Як то сумно було, я пригадую собі, я був дзвонковим магістром новиків. Батько привозив сина, 15-літнього сина. І каже, він у вас навчиться всього. Не вмів Отче наш. Не вмів перехреститися добре по-нашому. Обов'язок батьків є вчити дітей правд віри. Бо ніхто цього не заступить. Крім цього, ми всюди, де ми живемо, де ми перебуваємо, ми мусимо описати, що ми є апостолами Христовими. Скільки разів до ваших хат заходили свідка Єгови, Jehovah's Witnesses, мормони, інші всякі, пентекостелс, продавали на Біблії, хотіли вас навернути до себе. Якби я спитав вас, чи хтось один, одна з вас, коли-небудь старалися когось притягнути до церкви? Відповідь була би дуже сумна. Ми маємо віру, маємо правду, маємо світло, але нам бракує вогню. Треба ревності. Треба нам бути апостолами. На цю тему я міг би говорити вам півгодини, але то вже треба їхати.
Тому, дорогі мої, візьміть собі до серця ці слова, читайте святе письмо, зорганізуйте собі так, як ми вже Чикаго почали організувати. Маєте Біблію, Новий Завіт, хай одна родина попросить сусідів, сидіться, читайте, півгодини чи годину на тиждень. І так, пізніше можете одного тижня в одній хаті, другого тижня в другій хаті, чи як ви собі хочете. Будете бачити, як ви будете користати. Тоді прийдуть до вас такі байбелики, суботники, чи такі пентекостел, чи мормони, чи Jehovah's Witnesses. Ви будете знати, що їм відповісти. Ви мусите пізнавати Христа. Я вам всім гратулюю. Дякую вам за участь. Мені тут завжди дуже приємно бути з вами. Ви знаєте, що я всіх люблю, я за вас завжди молюся. Моліться за мене, моліться за отців, моліться за покликання. Нам треба покликати до священичого чи меншого стану. Сестрам потрібно монахинь, отцям Васильянам потрібно, мені потрібно, хоч я говорю, що ви до мене прийшли, але вже нехай буде оці Васильян, бо я так... Ще на мене бахаю. Хочу молімся за покликання. Як є між вами якийсь добрий, хлопець, так, я такий храп маю на землю, на так гарно говорив. Який був добрий священник? Я йому не раз говорив, як був Гентремко, він каже, йому коли ти прийде бандиту, що не хоче бути. Молімся за покликання, стараємося. Будьмо апостолами. Церква – це є ви. Майбутнє церкви Христової залежить від кожного і кожної з вас. Я вас всіх благословлю, всіх вас люблю, за всіх вас молюся. Хай Бог вас благословить. Слава Ісусу Христу! Thank you, Your Excellency, for putting me on the spot. Thank you for your eloquent thoughts. Your words have been an inspiration for all of us, and I'm sure will be with us for a very long time. I also neglected when I was introducing you to mention that you are also a noted humorist. Thank you again, Your Excellency. Finally, we'd like to thank all of you for coming here tonight and sharing in our Diamond Jubilee celebration. We'd also like to thank the Kringen Cultural Center, the Immaculate Conception Church Choir under the direction of Mr. Paul Onachuk, and for all those whose hard work and dedication made our Jubilee celebration so memorable. Also, for those who are wondering, the 75th Diamond Jubilee commemorative book will be published and available sometime this fall, probably in October. I have one more quick announcement. We also have a $1,000 donation from Zeus Ukrainok, branch number 5. And it was just yelled over to me that the Immaculate Conception Sisterhood is donating $500. Before the benediction, Father Provincial Bernard would like to say a few words to all of us. A few very short words to all of us. The timekeeper indicated before I only spoke for 12 minutes and I wanted 15, I still have 3. Am I agreeing with you? Having worked on banquets for a long time, it is very difficult to lead a banquet as a master of ceremonies, to make the correct announcements, follow the protocol, and get people out on time. And very rarely does someone have a chance to say thank you. And so I wanted to say thank you to our master of ceremonies. The bishop indicated that we need to be apostles, and certainly Zenon has become one of those young apostles, a ham, a good speaker. And when the bishop indicated a few moments ago that he wanted him for the diocese, no bishop, I already told him that he can be only 2 things, either the president of the council of the parish or a bazillion.
He's doing very well. As you can see, he's a great master of ceremonies, and he deserves a great hand for today and many other occasions that he has done recently and will be doing in the future. Thank you. Father, if I knew that was going to be the subject of your talk, you wouldn't have had any time. But see, I'm getting put on the spot a lot now. In closing, I'd like to call upon His Grace Bishop Alexander Bykovets of the Ukrainian Orthodox Church to give the benediction. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Подякуємо, Господи. Дякуємо Тобі, Царю невидимий, за велике добродійство Твої до цієї побожної громади вірних дітей Твоїх, які з далекого краю принесли у своїх серцях глибоку спрагу до Твоєї Святої Церкви і, прибувши до цих благословенних берегів країни волі, шукали, як спрагнений мандрівник у пустелі, живоносної криниці, оази і поклали основи цій парафії три чверті віку тому. Дякуємо Тобі за архіпастирів і пастирів, що були в цій парафії впродовж 75 років достойними служителями святих Твоїх таїн. Були, за словом святого апостола, прикладом для вірних у слові, в ділі, в любові, у вірі, в дусі, правдиво проповідуючи слово Твоєї істини для духовної поживи, зростання і звершення синів, дочок і дітей Матері України. Дякуємо Тобі за співців на славу Твою і єдинородного Сина Твого і Всесвятого Твого Духа, дяків, диригентів, хористів і хористок, які за ці роки величали Тебе найкращим інструментом, голосом, що з віруючої душі дзвенить і розносить луною хвалебні пісні на всіх богослуженнях нашої Східньої Української Церкви. Дякуємо Тобі, приблагому, на милість до нас грішних, за всіх парафіян, які своїми дарами утримували і будували все необхідне і підносили красу дому Твого і оселі величності Твоєї. Особливо ж дякуємо за те, що Ти благословляв працю рук побожних сестер, жінок і молоді, що як вдовину лепту приносили Тобі і Твоїй церкві, і цій парафії свою працю, свою любов і найкращі порухи своїх віруючих душ, як пахощі кадильні, де приймав їхні материнські молитви, що їх вони підносили, підносять і підноситимуть до Тебе, триєдиного Бога нашого. Молитви благання за свої родини, за чоловіків, синів і дочок своїх, і цими молитвами, вислуханими Тобою, визволяють і себе, і всіх, за кого вони моляться, від біди і печалі. Дякуємо Тобі, Господи, за тверезих, побожних, працьовитих і віруючих чоловіків, що під дахом цієї святині із сльозами розчулення благали в Тебе сили, розуму і натхнення бути достойними батьками даних їм Тобою дітей і показувати їм приклад побожного християнського життя за Твоїми заповітами і євангельськими законами та прикладом святих. Дякуємо Тобі за школярів і студентів, що побирають пожиточні для душі науки в цих парафіяльних школах і під опікою своїх пастирів, преподобних сестер, учителів, наставників зростають у всякій побожності і чеснотах, готуючись стати корисними і для Церкви Святої, і для держави цієї, і для українського народу. Дякуємо Тобі, найвища красо і натхнення, за богонатхненного мисця, що прикрасив цей величний храм парафії своїми богонатхненними геніальними працями. Дякуємо Тобі за все дароване цим Твоїм вірним, бо хто зможе перелічити всі Твої добродійства до зібраних тут, що їх Ти щедро посилав за молитви Пресвятої і Преблагословенної Богородиці на небі і на землі хвальної, опікунки цієї святої парафії і всіх нас. Прославляючи Тебе в цей день,
Хвалимо, благословимо і дякуємо, оспівуючи Твоє милосердя, і вдячно виголошуємо з глибини душі. Слава Тобі, Господи, податую добра на віки вічні. Амінь. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти наситив нас земними Твоїми дарами, не позбав нас і небесного Твого царства. Амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Примайте, що вони вже